А як ви бачите оптимальний ігровий монітор? Багато хто хотів би діагональ побільше для максимального занурення у віртуальну реальність. З іншого ж боку, було б добре залишити роздільну здатність Full HD, що дозволить заощадити на відеокарті. Та й в такому випадку легше досягти фреймрейту 100 плюс FPS, щоб скористатися частотою розгортки понад 120-144 Гц і отримати максимальну плавність картинки. Ну і час оновлення, звісно ж, також має бути відповідний. 1 мілісекунда було б в самий раз. Що ж, усе перелічене вдалося об'єднати у недорогому моніторі Asus VY279HGE з підтримкою технології захисту зору iCare+. До того ж, він може похвалитися чудовою передачею кольору завдяки якісній IPS-матриці та дозволяє зекономити на менш принципових речах. Вітаємо на оглядовому каналі Gesid.com. От зараз саме час підписатися. А ми повертаємося до монітора, щоб розповісти більше про цікавий баланс його характеристик. Однак спочатку невеличкий акцент на специфікації. Коробка з монітором досить зручна для транспортування. Вона важить менше 6 кг і оснащена вирізами по боках. От тільки інформації про пристрій на ній дуже мало. Поміщена усередині комплектація включає усе необхідне: кабель живлення, кабель HDMI, ніжку з підставкою та викрутку з гвинтами для її фіксації, паперову документацію. Зовні Asus VY279HGE дуже нагадує інші моделі даної лінійки. Її характерними ознаками є Г-подібна ніжка, сучасний безрамковий дизайн та досить стримане оформлення корпусу. Сам він виготовлений із практичного чорного матового пластику. До слова, виробник заявляє про обробку рамок та кнопок антибактеріальним покриттям на основі іонів срібла. Є тут і діодний індикатор, схований на нижній площині. Якщо сигналу немає, він світиться оранжевим кольором. В іншому ж випадку користувач побачить біле світіння. Також при бажанні даний світлячок можна і зовсім відключити. Найбільше уваги, звичайно, привертає до себе матова IPS-панель діагоналю 27 дюймів з народною роздільною здатністю Full HD. Ця 8-бітна, а точніше 6-бітна плюс FSR матриця здатна відображати до 16,8 мільйона кольорів. Покриття екрану тут матове, тому всілякі відблиски та засвіти глянцю заважати не будуть. Тильна панель монітору містить на собі отвори для кріплення кронштейна віса розмірами 100 на 100 мм, вентиляційні отвори зверху та знизу, джойстик управління, отвір замка Kensington та наклейку з інформацією про пристрій. Посередині розташовані всього лише 3 роз'єми – живлення, HDMI 1.4 і 3,5 мм аудіо. Всі вони направлені вниз, що додасть зручності при настінному монтажі пристрою. Так, набір відеовиходів небагатий, але саме HDMI можна зустріти на абсолютній більшості відеокарт, які випускалися за останні кільканадцять років. Динаміків у даному моніторі не передбачено, що дозволило дещо зменшити його вартість. Але в меню є можливість регулювати гучність звуку під'єднаних до аудіовиходу пристроїв. Ніжка та підставка Asus VY279HGE виготовлені з металу. Між собою вони з'єднуються гвинтом, при цьому можна обійтися без додаткових інструментів. А для збереження стільниці знизу передбачені 5 м'яких накладок. В свою чергу для фіксації ніжки до монітора використовуються 4 гвинти та викрутка з комплекту постачання. Вся ця фурнітура гарненько ховається під пластиковою заглушкою з відповідним вирізом. Сама ж ніжка дозволяє лише нахиляти монітор в діапазоні від мінус 5 до плюс 23 градусів. Для більшості користувачів цього буде достатньо. Але якщо є потреба у більшій гнучкості, тоді варто пошукати потрібний пристрій у професійній лінійці Asus Pro Art Display. Після натискання на джойстик тильної панелі з'являється список функцій. Рухом вверх або вниз викликаються швидкі функції, які можна обрати відповідно до потреб користувача. Натискання по центру дозволяє перейти в меню і отримати доступ до наступних опцій: зміни профілю, зміни інтенсивності синьої складової, активації таймера з нагадуванням про відпочинок, зміни параметрів зображення, в тому числі яскравості, контрастності та колірної температури, увімкнення технології синхронізації AMD FreeSync Premium, функції Game Plus, в тому числі приціл, таймер, лічильник FPS,
а також вибір мови та інших. Тішить наявність хоча і не ідеальної, але все ж української локалізації. А в меню вибору профілів сподобалось, що яскравість позначена у відсотковому виразі. До речі, варто зазначити, що для режиму sRGB, як часто буває у моніторів Asus, яскравість зафіксована на рівні 87% і її неможливо змінювати. Тепер давайте дізнаємося більше про якість зображення даного пристрою. У дисплеї закладено 8 попередньо встановлених профілів для різних видів занять. Кілька слів про базові параметри. У профілі пейзаж яскравість досягає обіцяних виробником 250 кандел на квадратний метр. Близькі значення ми отримали ще у двох інших пресетах. В свою чергу статична контрастність навіть вища за обіцяні 1000 до 1 і становить до 1132 до 1. А от температура точки білого дещо нижче еталонного показника 6500 кельвінів. Та зазвичай становить все ще цілком гідні 6150-6240 кельвінів. Як наслідок, зображення виглядає трішки холоднішим. А максимальне зафіксоване нами енергоспоживання становить 17 Вт, що дуже добре як для 27-дюймового монітора. Що стосується колірного охоплення, то варто пам'ятати, що цей монітор не є професійним, тому значень 90% для sRGB та 65% для Adobe RGB буде цілком достатньо. Втім, пристрій показав себе з якнайкращого боку. Переважно маємо близько 99% для першого та 73-77% для другого колірних просторів. На більшості CIE-діаграм для простору sRGB є помітне зрушення двох опорних точок, що призводить до перенасичення салатових, жовтих і помаранчевих відтінків. Більше діаграм ви можете знайти у огляді на сайті. У тесті на точність передачі відтінків очікуються показники в рамках менше 1,5 для середнього відхилення і менше 4 для максимального. Рівно половина профілів відповідає цим вимогам. До того ж, в переважній більшості випадків залишається величезний запас до граничних значень. Що стосується рівнів RGB, то найкращими в цьому тесті вважаються профілі, в яких усі три криві знаходяться в діапазоні 100 плюс-мінус 10%. У цю норму не вписуються лише профілі театральний та читання. В інших же усе в повному порядку. Тепер про гамма-криві. В ідеалі вони мають накладатися на еталонну пунктирну лінію, що найбільшою мірою ми бачимо у тих же профілях театральний та читання. В решті пресетів вони розташовані трішечки вище, через що півтони будуть дещо пересвічуватися. Та якщо знаєте, без максималізму, то відхилення від еталону тут мінімальні у всіх 8 профілях. За результатами тестування, одним із найбільш збалансованих профілів у моніторі Asus VY279HGE є стандартний, який ми і взяли за основу для калібрування. Яскравість у нього змінюється у широкому діапазоні, від комфортних у нічний час 52 кандел на квадратний метр до практичних у яскравий сонячний день 258. Та й зі статичною контрастністю проблем не було. Вона знаходилася на рівні від 1149 до 1 до 1156 до 1. Тепер проведемо калібрування монітора. Отримані результати до і після цієї процедури зведені в таблицю. Ручне калібрування допомогло підтягнути температуру точки білого ближче до еталонного значення 6500 кельвінів. Але на всі інші параметри такі маніпуляції вплинули негативно. Тож нам залишається лише похвалити виробника за хороше заводське калібрування, яке не потребує додаткових налаштувань. На прикладі профілю стандартний ми протестували і рівномірність підсвічування. Максимальне відхилення яскравості щодо центральної ділянки становило 13 кандел на квадратний метр, або 10%. В свою чергу максимальне відхилення температури точки білого дорівнює мінус 241 Кельвін, що вписується в допустимий діапазон плюс-мінус 250.
Та й тести з заливками монітор пройшов добре. На чорному тлі дещо світлішим є нижній лівий кут, а на білому трішки темнішою виглядає права сторона. Однак ніякої критичної нестачі чи надлишку освітлення немає. Тепер про швидкість матриці. У специфікації дисплею дане значення вказане на рівні 1 мілісекунди, що зумовлено ігровою направленістю даного монітора. Втім, під час тестів ми виявили помітні шлейфи від рухомих об'єктів. Частота оновлення тут становить також цілком ігрові 144 Гц. До того ж заявлена підтримка монітором технології синхронізації AMD FreeSync Premium, що буде корисно геймерам. Виробник згадує і про наявність технології Flicker-Free та фільтрацію синього світла. Перша полягає у відсутності видимого мерехтіння підсвічування, що допоможе очам-користувачам менше втомлюватися. І дійсно, суцільний фронт на фото підтверджує відсутність щім. Друга ж знижує інтенсивність шкідливої синьої складової у світловому спектрі. До того ж є можливість гнучкого встановлення фільтру синього кольору. А ще тут передбачена технологія iCare Plus з режимом поліпшеного сприйняття кольорів Color Augmentation, яка дозволяє користувачам із порушеннями кольорового зору краще розрізняти кольори. А нагадування про перерву дозволяє контролювати час, проведений за екраном. Ігрову компоненту Asus VY279HGE доповнює можливість встановити приціл по центру екрану, що буде корисним у гарячих онлайн-баталіях, та наявність лічильника кадрів. Хоча останній відображає лише робочу частоту вертикальної розгортки екрану. Одна з переваг IPS-панелей – це відмінні кути огляду 178 градусів з усіх ракурсів, що ми і тут побачили на практиці. Монітор Asus VY279HGE може стати справжнім надбанням для пересічного геймера завдяки поєднанню ряду важливих параметрів. Так, маємо досить велику діагональ екрану 27 дюймів при народній роздільній здатності Full HD, а це автоматично знижує вимогу до відеокарти у порівнянні з більш габаритними чи чіткими рішеннями. Є тут і суто ігрова частота розгортки 144 Гц та технологія синхронізації AMD FreeSync Premium для уникнення розривів кадрів. На місці відмінні кути огляду, які дозволяють спостерігати за подіями на моніторі навіть невеликій компанії. Крім того, чудовим бонусом стане хороше заводське калібрування, широке колірне охоплення та висока точність передачі відтінків. Завдяки цьому монітор підійде навіть для роботи з фото та відео. Є тут, звісно ж, і певні особливості. Сюди можна віднести мінімальну функціональність підставки, наявність лише одного від інтерфейсу HDMI та відсутність USB-портів. На нашу думку, це все деталі, які не хвилюватимуть абсолютно більшість користувачів, адже аргументів на користь купівлі Asus VY279HGE значно більше. Ну а ви згодні з нами? Дякуємо за увагу! Підтвердити цікавість та якість нашої роботи можете вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням відео у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!